Понад 200 років тому сталася перша анексія Криму. 19 квітня 1783 року російська імператриця Катерина ІІ видала маніфест про прийняття Кримського півострова, Тамані та всієї Кубані під російську владу. А ще за кілька місяців скасувала незалежність Кримського ханства. Тоді Російська імперія скористалася розбратом у правлячій династії Гераїв, а розрізнені корпуси яничар та загони ханів не могли протистояти потужній імперській армії. Так, Росія загарбала Крим, проте в поспіху не отримала письмового зречення престолу Шаїн-Герая, останнього кримського хана, та присяги кримсько-татарського народу на вірність Росії. Відтоді для корінного народу Криму почалися століття.